Як Львів пережив нічну ракетну атаку, запрошую розповісти мера Львова Андрія Садового. Слава Україні! Високоточна російська ракета влучила в павільйон на території дитячого садочку «Казка». Воронка діаметром 20 метрів, 9 метрів глибина. Ракета, що там є, залишок ракети. Також, як ви розумієте, крім самої території садочку, зазнали ушкодження дуже багато будинків, які знаходяться поруч. Це і великий будинок ОСББ, 70 помешкань, там фактично вигоріли верхні поверхи, повилітали всі вікна, двері. От були гаражні такі ворота, так їх покрутило, як папір. В садочку всі вікна, двері, все повилітало. Жахлива ситуація, поруч офісний центр, поруч приватні житлові будинки. Руйнація значна, але саме важливе, що ніхто не загинув. Люди, які звернулися за медичну допомогу, її отримали. Загрози життю немає. Ми сьогодні о 8 годині ранку провели комісію по надзвичайних ситуацій, прийняли рішення про виділення 20 мільйонів гривень. Наша задача сьогодні допомогти людям, компенсувати всі кошти на заміну вікон, заміну дверей. Звичайно, треба відремонтувати будинок, тому що дах повністю знищено, він згорів, 4 квартири повністю вигорили. Ми, як місто, надаємо людям можливість зараз проживати в інших локаціях, вони мають вибір. Це або орендувати помешкання, тут в нас вже є готова схема, за однокімнатну квартиру в місяць ми компенсуємо 10 тисяч, за двокімнатну 12, за трьохкімнатну 15 тисяч, або тимчасове житло, також поруч є тимчасове містечко, це кожен же вибирає. Якраз зараз тривають розмови з мешканцями. Ми поможемо також всі ці квартири, які вигоріли, відремонтувати, компенсуємо кошти на втрачені речі, тому що зруйновано все. Шок дуже великий, є невелика зміна транспорту. По садочку дітям дали можливість, маю на увазі батькам, щоб наразі користуватися іншими садочками. В цілому, ну, чесно кажучи, масштаб вражає. Тому що я об'їхав поруч, все, що було в районі, ну, наслідки дуже серйозні. Але важливо, що ніхто не загинув, тому велика подяка МНСникам, ну і подяка військовим, які в міру можливостей збивають те, що можуть, тими засобами. І я би хотів, щоб наші західні партнери розуміли, що дебати стосовно тої чи іншої системи противоракетної, чи систем інших важливих, чи питання літаків, це питання нашої з вами безпеки. Тому що руйнації, які сьогодні зазнав Львів і Львівська область, і Львів Україну, це, щоб перерахувати на живі гроші, це і мільйони, це і мільярди. Це дуже страшно. Дякую. Я хотів би запитати, як область буде допомагати людям, які зазнали пошкоджень і зазнали втрат через ці нічні ракетні обстріли? Відповідно до постанови Кабміна є можливість звернутися через систему «Дія», також до органів місцевого самоврядування, які мають підтвердити наявні пошкодження. Відповідно до цього, коштами державного бюджету буде компенсовано майже 200 гривень на поточні ремонти, а також, якщо повністю звернути втрачене майно, так само тієї самої комісії органів місцевого самоврядування через систему «Дія» звертається на уряд, і уряд виділяє кошти на капітальний ремонт житла. Дякую. Колеги, якщо є запитання, є якраз час їх поставити. Скажіть, будь ласка, цих 6 ракет – це загалом по місту і області, чи лише в області? Це я говорю загалом в області. Колеги, якщо запитань нема, будемо дякувати нашим спікерам. Бажаємо теж навзаєм один одному і підтримки, і спокійного дня. Я би ще хотів на завершення. От, проста річ. Буквально за 20 хвилин до атаки вже в телеграм-каналах була інформація, що ракети летять в сторону Львова. Звичайно, що коли тривога, люди, напевно, не сплять. Але що мене дивує, що в багатоквартирному будинку в укриття зійшло всього-навсього 10 людей з 70 квартир. Це окрема розмова сьогодні, звичайно, з мешканцями, але я би хотів скористатися можливістю. Як ви знаєте, у Львові всі укриття мають бути відкриті.
Але треба просто взяти і вийти з помешкання і спуститися в укриття. Це рятує життя. Це слава Богу, що Бог сьогодні захистив нас. Пригадуєте, що було місяць назад, коли ракета «Калібр» влучила в житловий будинок Настрицький 66, тоді ми втратили 10 наших мешканців. Тому я би просив на цьому наголошувати постійно, тому що це рятує життя. Дякую вам. Дякую. Пам'ятаємо про свою безпеку, про нашу безпеку і пам'ятаємо також про те, що кожен з нас може наближувати перемогу на своєму місці.